Персональну виставку художника і музиканта Дмитра Куровського «Готовий до всього» відкрили у музею сучасного мистецтва «Пласт-Арт». Перформанс, що підготував автор, поєднує музику та живопис. Рок-музикант попередні роки зосередився насамперед на візуальному мистецтві. Все моє коріння проростає із музики, із якихось звукових форм, кольорів, ритмів, басових структур. І, звичайно, я цікавлюсь з самого дитинства, ще коли слухав заборонені радіостанції. Всі зали музею заповнені мистецькими проектами автора, серед яких олійний та акриловий живопис. І, звісно, цифровий. Дмитро Куровський пропонує психоделічне переосмислення образів поп-культури. Та каже, передбачив, що насувається щось страшне і невідворотнє на картині 2012 року. Тут блискавки і зелені чоловічки. Передчуття було. З'являлись якісь образи війни, якісь блискавки, розриви, всі сміялись, якісь там сепаратисти, чи, а потім стало вже, звичайно, не до сміху. Багато якихось надзвичайно передових, надзвичайно широких асоціацій виникає, коли дивишся на ці зображення. Вона сягає як поп-ідолів, так і національних і історичних архетипів. Чимало робіт у творчості автора присвячені рок- та поп-музикантам і просто музичним композиціям, як ось ця картина зі звуком. Мистецькі роботи персональної виставки перебуватимуть у залах Пласт-Арту до 9 листопада.